Він навіть брала в них щасливі посмішки і безтурботне дитинство. Замість ігор та веселощів їм довелося дізнатися, що таке вибухи та розриви снарядів. Маленькі українці, на яких вже кажуть «діти війни». Російські вбивці вкрали в нашої малечі дитинство. Хоча б на мить повернути їх у безтурботні часи намагались волонтери благодійного фонду «Добро тут». Для маленьких переселенців та їхніх батьків у Дніпрі влаштували свято. Чим прихощали та як розважали, наша Ольга Величко розкаже. Бігати по газону, співати, грати в квача. Там можна було робити все. На декілька годин одна із зон відпочинку у Дніпрі перетворилась на дитячий всесвіт. Свято добра та дитячої посмішки влаштували благодійники для переселенців. Більш ніж 2000 родин хоч на мить змогли поринути у життя, де немає війни. У нас люди з Маріуполя, у нас люди з Бахмута, у нас люди з тих міст, яких вже немає. Розумієте, вони сюди потрапили, і коли з ними розмовляєш, і вони на тебе дивляться, і ти розумієш, що в них є свого помешкання, в них немає роботи, вони не знають, куди діти дітей, вони не можуть влаштуватися на роботи, тому що вони повинні бути зі своїми дітьми. Ми розуміємо, що, напевно, їм нікуди повертатися, це нові мешканці, і ми хочемо, щоб вони відчували себе як вдома. Зарядитися позитивом прийшли і дорослі, і малі, або навіть дуже малі. Пригощали людей ароматною кашею. Сьогодні варимо справжній куліш. Куліш смачний, на дровах зварений, на свіжому повітрі, з додаванням наших фірмових спецій. Все дуже смачно, корисно. Тому і це ж їжа наших пращурів. Каша смачна, чесно, друга порція. Від спеки людей рятувало морозиво. Саме більше нараз хватить це малинове. Діти так полюбляють малинове, червоним червоненького. А так у нас тут шоколадне, карамель, ванільне, там у нас ще, манго, маракуя і солона карамель. А майстри гриму та тату подарували дітям нові враження. Дітлахи також розписували пряники та варили карамель, створювали хендмейд. Це кукла робота. Наша для мене тишину та радість. Емоція – це усмішка малечі і його мами. Це саме головне. Ми кожного дня 24/7 ми намагалися відволікти дітей з родин ВПО від війни. І я сподіваюся, у нас це вийшло. Батьки кажуть, не вірять, що їхні діти знову посміхаються. Коли останній раз, то дуже діти так перенесли і перенервували, дуже плакали, то прийняли рішення, що треба їхати. Життя – це найцінніше. А що зараз, про що мрієте, що бажаєте? Ну, у нас мрія така загальна. Дім. У нас навіть він збирає гроші, якщо там дідусь чи хтось додає, каже, це на дім, на собаку та на море. Ольга Лучко, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.